Літак конвертоплан 5, 22 Аспри Збройних сил США впав в океан біля узбережжя Японії, повідомляє японське мовлення NHK. За повідомленням прес-секретаря Японської берегової охорони, аварія конвертоплана сталася біля узбережжя Японського острова Якусіма на півдні префектури Кагосіма. На борту літального апарата перебували вісім військовослужбовців. Наразі немає інформації про те, чи є жертви чи поранені серед людей, які перебували на борту конвертоплена Аспри? Однак представники префектури Кагосіма повідомляють, що американський Аспри приземлився на узбережжі поблизу аеропорту Якусіма приблизно о 14 годині 37 хвилин. При цьому лівий двигун літака був у вогні. Джерела в Міністерстві транспорту Японії вказують, що конвертоплан стартував з бази морської піхоти США в префектурі Ямагучі та рушив у бік авіабази США Кадена в префектурі Окінова. Це не є першою аварією літака п'яте, двадцять два американських військових. У серпні троє морпіхів загинули внаслідок аварії конвертоплена на острові Мелвіл на північ від Австралії. А загалом на борту літака перебували 23 особи, з яких троє загинули, а п'ятеро були госпіталізовані важким станом в королівський госпіталь Дарвіна.